На Сумщині через збільшення хворих на COVID-19 відкривають лікарні другої черги. За минулу добу в регіоні коронавірусну хворобу діагностувало 57 жителів, 46 з них – сумчани. Таким чином, кількість інфікованих з початку пандемії в області перевищила 1000 чоловік. Серед тих, хто одужав, за останню добу лише четверо, сумчанин – один. Через антирекорди COVID медики спілкуються з журналістами просто неба, під стінами клінічного центру інфекційних хвороб. Епідемія, зокрема, в Сумській області, в місті Суми, все-таки набирає обертів, і хворих з офіційно підтвердженим діагнозом COVID-19 стає все більше. Я хочу наголосити, що на сьогодні у нас продовжує лікуватися в стаціонарах області 115 осіб, амбулаторно продовжують лікування 394 особи, решта пацієнтів видужала. Загальна кількість уже від початку епідемії – це 1023 особи. Тобто на сьогодні ми перевалили вже за 1000 хворих на коронавірусну інфекцію. Шановні громадяни, зокрема жителі міста Суми, хочу сказати про те, що в цілому Сумщина за цільовими показниками ще залишається в зеленій зоні. Проте ця у нас ситуація дуже хитка, і при недотриманні правил протиепідемічної безпеки, на жаль, Сумщина може з цієї зони переміститися в іншу, в жовту, в помаранчеву, а найгірше це червона зона, коли знову буде діяти жорсткий карантин, як він діяв у березні, квітні цього року. Я думаю, що нам би всім не хотілося знову опинитися в тих обставинах, яких ми перебували в ті місяці. Власне, якщо говорити про зайнятість ліжок, а це є один із цільових показників, який відносить нас до того чи іншого рівня небезпеки. Значить, у нас на сьогодні заповненість ліжок, якщо взяти 375 ліжок в закладах першої хвилі, визначених під ковід, то на сьогодні зайнято вже 47% ліжок. Показник переміщення в іншу зону – це 50% і більше. Хочу зупинитися, чому ми саме тут, чому ми на території обласної інфекційної лікарні. Тому що тут заповненість ліжок вже сягає понад 75%, а якщо говорити хворих ще й з підозрами, то майже 80% ліжок вже зайнято. Тому, власне, ми прийняли рішення ще минулого тижня для того, щоб максимально змогти зберегти спроможність приймати важких пацієнтів з ковідом все-таки в обласній лікарні на третинному рівні. Всіх хворих з підозрою ми транспортували, відповідно, мобільні бригади відвозили жителів міста Суми до Білопільської і Тростянецької лікарень, де вони продовжували встановлення діагнозу, там проводилось і лікування. Важких хворих ми забирали знову назад. Заклад, говорять медики, забезпечений достатньою кількістю засобів індивідуального захисту та необхідним обладнанням. Кисень, який потребує в першу чергу допомоги нашим хворим, було придбане обладнання додаткове. Це дві потужні ємкості, які задовольнять хворих нашої лікарні. Ті застарілі форми надання допомоги балонами, вони не дозволяли належним чином допомогу надавати, але майже сьогодні, я думаю, будуть змонтовані ці ємкості. Що касається до засобів захисту, зараз заклад повністю забезпечений засобами захисту, але залишається потреба, треба поповнювати. Так, щоб ви розуміли, біля кожної доби ми використовуємо 60 від 60 до 80 респіраторів другої групи захисту, також комбінезони та халати, вони також потребують поповнення. В управлінні охорони здоров'я запевняють, що ситуація не зміниться, є резерви і медики будуть забезпечені всім необхідним. Заклади першої хвилі, їх у нас 9 визначені, вони всі мають пакети, заключені з Національною службою здоров'я України. Що це значить? Що ця лікарня, яка заключила пакет на COVID-19, отримує кошти. З цих коштів їх достатньо, повірте, для того, щоб забезпечити 300% оплату праці медичним працівникам, які працюють з пацієнтами, хворими на COVID, а також цих коштів вистачає для того, щоб придбати і поповнювати запаси
запас засобів індивідуального захисту. Тому ми тримаємо на контролі. У нас всі заклади першої хвилі від 2 тижнів до місяця наперед забезпечені. Вони постійно закуповують. І крім того, в нас постійно голова обласної державної адміністрації. І на цьому, в кінці цього тижня, ми будемо роздавати гуманітарну допомогу. Але ж знову таки цю допомогу ми вже будемо роздавати на заклади другої хвилі. Тому що по забезпеченню саме засобів індивідуального захисту вони мало забезпечені. Ми входимо там скажімо, в перших місцях по забезпеченню, але і нема пакету в них. Ти сьогодні спрощені процедури закупівлі цих речей. Це робиться все оперативно. Тому є засоби індивідуального захисту, але безумовно, коли така кількість щодня поступає, то саме в цьому закладі їх використання йде найбільше. Ну, але повірте, що раптом тут буде ситуація критична. В інших закладах у нас є запаси, і ми будемо безумовно це балансувати. Зважаючи, що інфекційна лікарня заповнена майже на 80%, а кількість хворих більша, було прийнято рішення відкривати лікарні другої черги. Їх в області 12. За дорученням голови обласної державної адміністрації Романа Грищенка ще в понеділок о 14-й годині було прийнято рішення ініціювати задіяння другої хвилі закладів охорони здоров'я для лікування ковід. Зокрема, таких закладів у нас в другій хвилі 12. Це 481 місце, визначені під ковід. З них 26 реанімаційних ліжок і є 36 апаратів штучної вентиляції легенів в цих закладах. Якщо говорити ті, які в районах, немає поки що потреби, тому що решта закладів по районам, Кролевецька, Конотопська, Шосткінська лікарня, ще мають можливості для прийому таких пацієнтів, то Сумська обласна лікарня вже, на жаль, немає. І тому прийнято рішення, хочу сказати, що це спеціальний алгоритм задіяння другої хвилі. Ми не можемо просто взяти і повезти пацієнтів в лікарню, в яку нам схотілося. Це процедура Міністерства охорони здоров'я. Вчора ми подали управління охорони здоров'я заявку про потребу. Ми її обґрунтували. Але на сьогодні у нас буде відеозв'язок, скайп-зв'язок з представниками міністерства. Ми ще раз це обґрунтовуємо і отримуємо дозвіл на це. І потім, відповідно, зразу подаємо заявку в Національну службу здоров'я. І п'ята міська лікарня, яка визначена у нас в місті Суми, отримає пакет від Національної служби здоров'я, буде отримувати кошти і почне активно працювати. На сьогодні цей процес може зайняти від 1 до 3 днів. Тобто ми сподіваємося, що вже завтра, післязавтра п'ята лікарня зможе таких пацієнтів приймати. Буде задіяно там 27 ліжок поки що. Ми передбачаємо, що з таким темпом буде достатньо. Але якщо ситуація буде виходити, скажімо, за ці всі рамки нашого планування на найближчі 2 тижні, вони готові повністю 200 ліжок задіяти під ковід. Сьогодні в 5-й лікарні є реанімаційне відділення потужне, є достатня кількість апаратів штучної вентиляції легень, інших засобів подачі кисню. Тому саме сьогодні 5-та лікарня в нас для жителів міста буде, ну скажімо так, зручним закладом, де вони зможуть лікуватися. І я ще раз хочу сказати, якщо підозри, і ми ж не всіх самоізолюємо, а якщо є підозра і є супутня важка патологія, ми госпіталізуємо цих людей. І безумовно, сюди ми не можемо, тут є 97 місць, вже заповнено 80%. Інфекціоністи говорять, ще жодна інфекційна хвороба не мала такої кількості змінених протоколів лікування через новітні технології та світові стандарти. Лікування отримують всі, хто того потребує. Відповідно до протоколів наші хворі одержують всі необхідні препарати, в тому числі ті, які були визначені ще у квітні, у травні, таке інше. Тобто це маю на увазі плаквеніл і ці препарати, які призначаються при коронавірусній інфекції COVID-19. Безкоштовно лікуються всі хворі, які до нас потрапили, безумовно. Хто хоче отримати імпортний препарат, то ми не можемо відмовити в цьому. Є антибіотик вартістю до 300 і більше гривень на одне введення, а ми вводимо їх тричі, наприклад, відповідно до протоколів. Наші є препарати, які вітчизняні, вони, безумовно, дешевші. Кожен має право на вибір, на свій вибір, і тому ми таке право надаємо. Сумщина поки в зеленій зоні, і на це є ряд показників: рівень охоплення тестуванням, відсоток виявлення захворюваності та зайнятий ліжкофонд.
Інший показник цільовий по переміщенню по зонам – це показник охоплення тестуванням населення. Цей показник має бути 24 на 100 тисяч населення. У нас цей показник останніми днями складав від 80 до 90. Тобто потужне тестування. Ми входимо в п'ятірку областей кращих по Україні за кількістю тестувань в області. І тому цей показник на сьогодні, він у нас добрий. І те, що у нас більше хворих виявляємо, напевне, це навіть добре, тому що ми можемо їх вчасно самоізолювати, ми можемо їх вчасно пролікувати і таким чином убезпечити інших громадян. Всі ми знаємо, коли було мало тестів, відповідно, і мало випадків було. Тому сьогодні ми говоримо про активне виявлення і активні наші дії і по профілактиці, і по лікуванню. Ну і третій показник, який регулює, в якій зоні є область, це відсоток виявлення нових випадків на 100 тисяч населення. Його цільова норма десь 40%, у нас він складає 32. Тобто потрошку ми до цих показників наближаємося, на жаль, але станом на сьогодні перебуваємо ще в зеленій зоні. Тож Сумщина залишається в зеленій зоні, проте ситуація хитка і при недотриманні елементарних правил протиепідемічної безпеки може переміститися до жовтої чи навіть помаранчевої зони. Тому маски, соціальна дистанція та дезінфекція мають стати стилем життя, а не просто вимогою епідеміологів і влади. Шановні жителі Сумщини, вже перевірено часом, вже перевірено нашими медичними працівниками, що коронавірус – це не міф. І важкі коронавірусні пневмонії, і пацієнти, які знаходяться на лікуванні ось за нашою спиною, тут в інфекційній лікарні, це зможуть підтвердити після того, як вони одужують. Повірте, це абсолютно не жарт, це не фейк. Сьогодні коронавірусна інфекція, на жаль, є, вона активна, вона наступає. Тому прошу всіх нелегковажно відноситися до засобів індивідуального захисту, до дезінфекції і до соціальної дистанції. На сьогодні це є абсолютно чіткі три слова – маски, дистанція, дезінфекція. Але ці три слова банальних на сьогодні можуть рятувати життя і здоров'я. Я закликаю вас дотримуватися. І передусім, якщо хтось, комусь його власне здоров'я не дуже дороге, то вдягніть просто в громадському місці маску із за поваги до іншого. І просто давайте бути, як говорила Ліна Костенка, взаємно красивими.